Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо із Романом Заньком, військовим психологом Державної прикордонної служби України. Нещодавно Роман видав свою книжку «Повна шабатура». Це цикл невеличких оповідань про війну, гумористичних. Розкажіть, про що ваша книжка? Вітаю, Соломію, вітаю всіх глядачів. Книжка містить ряд оповідань гумористичних, які розповідають про персонажа військового, який не може адаптуватися в цивільному житті. В такому гумористичному плані там показано всі такі негативні моменти, які залишилися від старого війська, від старої радянської системи. От воно все це там висміюється, і книжка, в принципі, адаптована для сьогоднішнього часу. З часом війни людям дуже важко якось читати серйозні книжки, скільки я не говорив своїми клієнтами, скільки знайомими. От не читаються зараз серйозні речі, які викликають емоції. Саме тоді прийшла ідея, що потрібно щось легеньке, яке би могло на короткий час відволікти, зарядити позитивними емоціями для того, щоб були сили продовжувати боротись. Написання книжки пов'язано із вашою професійною діяльністю, так? Ви військовий психолог і тому взялися за цю справу. Так, безумовно, це не єдина моя робота. У мене є також наукові, методичні роботи, саме професійного спрямування. І паралельно до цього я пишу ще серйозну книжку. Пишучи серйозну книжку, я дуже часто відволікався на якісь кумедні моменти, бо це почуття гумору нікуди не подінеш. І серйозна книжка почала місцями перетворюватись на гумористичну. Тому весь гумор я переніс в цю маленьку книжку, і вона вийшла так, що вийшла скоріше, ніж серйозна. Шабатура – це скринька? Я так читала, хто не знає. Так. Шабатура – це таке забуте слово, яке можна сказати як валіза, торба. Тобто повна шабатура – це повна торба. Чи історії якось засновані на реальних подіях, з якими ви стикалися на службі, чи це чисто такі ілюстративні випадки? В більшості це такі збірні образи, які були в реальності. Наприклад, ні для кого, для військових, для цивільних це звучить так собі, а для військових ні для кого не секрет, що якщо ти в військовому шпиталі бачиш людину в спортивному костюмі синьому «Україна», і в чорних шкіряних туфлях від костюма, значить, це полковник. І тут таких багато кумедних моментів описується. Скільки там оповідань? Книжка складається саме з трьох оповідань, які мають свою таку завершену думку, але продовжують одне одного, бо персонаж не міняється. Бачила, пише, що це книжка для дорослих. Наскільки вона для дорослих? Книжка для дорослих, тому що там вживається нецензурна лексика. Описати військові емоції неможливо. Без цього, на жаль. Скільки працювали над нею? Працював біля 2 років і ще декілька місяців робив адаптацію. Проблеми, з якими зазвичай стикаються військові, які ви намагалися якось частково, можливо, проілюструвати, розказати в цій книжці, що це? Розумієте, давня традиція така була в війську ще з радянських часів, що солдат повинен страждати. Ти повинен ходити літом в важких чоботах, ти повинен затягувати ремінь так, щоб не пролізло 2 пальці. І дуже багато таких моментів, від яких оце було правилом, це було догмою в радянській армії, і в пострадянському військовому просторі це також було нормою. Бо поки лишилися ті офіцери, які свідки Великого Жовтня, і вони продовжували свої такі дурні традиції. От від цього всього, від цих страждань ми вже, слава Богу, відійшли. Яким тиражем вийшла книжка? Тому що я читала, що вже багато було продано, і ви змогли навіть купити безпілотник. Вийшло невеличким тиражом в 300 примірників. І вони вже розійшлися? Чи ще не всі? Практично всі розійшлися. Чому вирішили купити безпілотник за гроші, які отримали? Знаєте, це зараз те, що є найбільш необхідним. Це та техніка, яка дає можливість розвідки, дає можливість бойового застосування, також вона дає можливість зберегти людське життя. І також наші хлопці повинні і тренуватись, і пілоти відпрацьовувати свої завдання на новітній техніці, тому саме була така мета моя і ціль – придбати новітній «Мавік», який би відповідав всім тим потребам, які необхідні на фронті. А ви плануєте далі видавати знову ще один тираж, чи на цьому вже зупиняєтеся? Планую і видавати тираж, і на прохання моїх читачів продовжити цикл оповідань. Можете щось зачитати нам, якийсь, скажімо, уривок, який би так добре ілюстрував, про що йдеться в книжці? Наприклад, тут такий гумористичний момент. Його думки перервала санітарка Зоя. Дергачов, в процедурну! Докорю і йду. Отставить. Він побачив солдата, що йшов з розводу нести службу на КПП. Отставить, 5 хвилин.
Ярачов помітив недоліки в екіпіровці, і простіше було дворовому собаці пробігти повз розчахнуту сливку і не задерти ногу, ніж підполковнику пройти спокійно повз таку зраду. «Дірачов, мені довго вас ждати?» «Вода стине», – наполягала Зоя. «І запам'ятай, синок, штик ніж повинен заходити з лівої сторони на ширину долоні від бляхи», – повчав він солдата, який байдуже дивився на нього. Це якраз те, про що ви говорили раніше, так? Так, він бачив от недолік, от що не на ширину долоні штик ніж висить і все. Якщо він буде на сантиметр лівіше, це на обороноздатність країни впливає аж ніяк. І взагалі треба екіпіровку носити так, як тобі зручно, бо це твоя особиста зброя і екіпіровка. Але от дуже багато речей, на які дуже тратилось багато зусиль, багато страждань, вони нікому не були потрібні. Солдат читає, він бачить, що система не проти нього, бо навіть в книжці це висміюється. Він тоді розуміє, він тоді з гумором підходить до питання. Коли ми почали задумуватися над таким, мається на увазі в армії, і коли почали відходити від цих таких старих режимів, це пов'язано з повномасштабною вже війною, чи, можливо, якісь нові підготовлені кадри ставляться по-іншому? На жаль, війна не все міняє, міняє скоріше кадри. Не задає собі питання людина, якщо я допоміг 5 солдатам усунути недоліки, або розповів, як правильно потрібно робити, або надав якусь корисну пораду, ні. Це тільки от оголосив догану, вказав на недоліки, все, собі поставив міточку і день пройшов недаремно. Але в цілому для країни і в цілому для війська це ніякої користі в собі не несе. От люди, які це почали розуміти, вони починають вже розвиватись в іншому напрямку. Зараз вже все робиться для того, щоб людина в військовому середовищі розвивалася як захисник, розвивалася як спеціаліст в якійсь військовій спеціальності. Що потрібно для того, щоб військовий розвивався, щоб він почував себе відносно комфортно в цій системі? Необхідні спеціалісти, необхідні наставники, які би задавали темп цьому всьому і створювали нові традиції. Нові традиції українського війська, які би відійшли від всього непотрібного, що ми несли на своїй спині довгі роки. І що нам заважало розвиватися. Що стосується ваших серйозних робіт, як ви їх назвали, над чим працюєте? Це короткі оповідання, бо моєю основною метою є простими словами розказати про складні речі. Серйозна книжка, вона описує так звані, це називаються каїнові тенденції в психології. Авель жив праведним життям, він приносив жертви, його жертви були прийняті Господом. А в Каїна завжди нічого так путнього не виходило, бо він дивився на свого брата, заздрив йому і був охоплений загальною такою злобою. От. І зараз, от військовий час, є також люди, які приносять жертву, це військові, які воюють, є волонтери, які допомагають, а є люди з тенденцією Каїна. Він каже, волонтери, знаю я цих волонтерів. Волонтери, вони там, вони собі половину забирають. Або там військові, подивіться, і машин накупляли, вони ганяють зараз на зелених джипах. От такі люди, які нічого не роблять, крім того, що те, що не мішки носити. От в них спрацьовують підсвідомо ці тенденції. Коли людина не хоче нічим жертвувати, але вона хоче виразити свою злобу і знизити вартість тих людей, які приносять жертви заради спільного якогось життя. Які іще процеси відбуваються? Що би ви ще хотіли донести до людей? Є таке поняття, як психогігієна, щоб люди вчилися тверезо, вірно і правильно сприймати все, що відбувається навколо. Зараз поясню, як це. Наприклад, день народження дитини в кафе, горять свічечки, грає музика, діти співають, але проходить особа така з похмурим обличчям і каже, дивися, війна на дворі, а вони дивись, що витворяють. Дивляться, що от весілля в людей, війна, вони женитись надумали. І от таких людей, які, наприклад, не сприймають війну як той стимул для боротьби, а сприймають як стимул для депресії. От вони рахують, що вони, якщо вони депресують, то вони роблять якусь важливу справу. Сама не раз стикаюся з такими ситуаціями, як людям діяти, щоб і відзначити якусь свою особливу подію, і при тому не викликати якесь обурення військових, наприклад, які десь воюють, а ти тут святкуєш. Як це потрібно поєднувати? Насправді військові, бійці на передовій, от ми для цього і боремося з ворогом, для того, щоб дитина мала день народження, для того, щоб молодь могла зустрічатися і захохуватися, для того, щоб молоді люди могли поженитися і продовжувати будувати сім'ю і нашу Україну. От ті люди, які створюють правила, але нічого не роблять дієво, це люди з психічними відхиленнями.
Але особливість цих людей в тому, що вони можуть заражати інших цими відхиленнями. А так, враховуючи, що депресія – це наша народна традиція, особливо на Західній Україні, в кого не спитай, всі будуть казати, що все погано, грошей нема, кури не несуться. От, оце дуже важко діє на людей. І тоді після війни що ми будемо мати? Якщо молодь не буде спілкуватися, діти будуть сидіти в заперті, ми будемо мати і такі і демографічні втрати, ми будемо мати багато людей з втратою здоров'я і будемо мати заблоковану молодь, яка просиділа, нікуди не виходила. Ми не можемо цього допустити. Все повинно йти максимально наближено до нормального стану, наскільки ми це можемо. Романе, дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з Романом Заньком, військовим психологом Державної прикордонної служби України. На все добре. Дуже дякую. Разом до перемоги.